А вакцина від ковіду для заможніх. Багаті країни вже закупили достатньо доз, аби тричі вакцинувати своє населення, а це більше половини наявної у світі вакцини. Наприклад, Канада серед лідерів. Натомість бідним країнам, а серед них і Україна, може не вистачити препаратів у достатній кількості. Про це заявила низка правозахисних міжнародних організацій. За їхніми підрахунками, наступного року вакцинуватися зможе лише кожен десятий громадянин незаможної країни.